Вітаю усіх, хто разом із Суспільним. Сьогодні поговоримо про проблеми працевлаштування на Тернопільщині і в Україні із директором Тернопільського обласного центру зайнятості Миколою Городецьким. Вітаю вас. Розкажіть, як змінився ринок праці за 2 роки повномасштабної війни? Ринок праці почав змінюватися ще з часів ковіду. З початку повномасштабної війни у 2022 році у нас було більше 10 000 вакансій для працевлаштування. В 2023 році цей показник збільшився і він становив 11 000 вакансій. На сьогодні, у 2024 році, на кінець січня, ми вже маємо 1100 вакансій. Впливає дуже сильно війна на ринок праці. Є велика потреба в вакансіях мужчин, тому що ми знаємо, що багато мужчин мобілізованих. Розкажіть нам про проблеми працевлаштування на Тернопільщині і, зокрема, про тенденцію по Україні. Питання все ж таки з людьми на ринку. Тому що або є велика нестача в кадрах в розрізі мужчин, тому що або люди служать, або вони працевлаштовані. Якщо взяти кількість вакансій чоловічих і жіночих, це пропорція 75/25. Тобто 75 вакансій фактично жіночі, 25. Тобто, що ми можемо комплектувати. Ну і на це є об'єктивні причини, знову ж таки, так? Це люди мобілізовані, або люди, які вже мають працюють на якихось юридичних особах або в підприємців, де їх не хочуть відпускати. Наприклад, колись було ще там в мирні часи, була така тенденція, що сільське господарство вивільняло людей на зиму, тому що закінчився сезон, і багато людей, трактористів, ну взагалі там дуже багато персоналів просто на зиму звільняли. То на сьогоднішній день таких питань немає. Ніхто ніде нікого не звільняє, а наоборот тримає ту людину, збільшує її заробітну плату. Ну, ми чекаємо, можливо, будуть зараз ротації. Можливо, прийдуть більше учасників бойових дій, і ми зможемо їх взяти до себе на облік і працевлаштувати. Тому така є ситуація. Так, проблеми з чоловічими вакансіями є, і багато зараз жінок перекваліфіковується. Таке так само є. За вашими спостереженнями, в якій сфері тепер побільшало жінок, де, наприклад, до повномасштабної війни було більше чоловіків? Ну, це промислові підприємства, які займаються виробництвом, де там робота на якихось певних станках, на певних таких електричних всяких приборах, де колись все контролювали чоловіки, тепер там контролюють жінки. Так само і, наприклад, в вантажниках теж зараз докупляють підприємці вже електричні там кари, електричні всякі такі допоможні речі, що колись людина просто, чоловік міг це все робити на механічних засобах, то зараз це все електрізують і дають туди жінок, щоб вони там працювали. На вашу думку, роботодавці знизили свої вимоги до людей, які зараз набирають на роботу? Я спостерігаю на сьогоднішній день, що роботодавці готові брати навіть некваліфікованих працівників. Вони кажуть нам, дайте нам людей, ми їх навчимо, ми їм допоможемо і ми їх потім реалізуємо на тому робочому місці. Тому, знову ж таки, закликаємо людей, що не боятися. Ми можемо навчити, можуть роботодавці навчити, ми спільно можемо навчити. Тому тільки бажання і мотивація працювати. А в яких сферах найчастіше шукають людей? Найбільше шукають людей у сферах логістики, перевезень, ресторанного бізнесу, сервісного обслуговування, кухарі, текстильна промисловість. Тобто практично в всіх сферах на сьогоднішній день є потреба в вакансіях. Яка середня заробітна плата по вакансіях, які є у вашій базі? Середня заробітна плата по вакансіях в районі 11-12 000 гривень. Але ми маємо вакансії і від 7 100 гривень мінімальної заробітної плати, і до 50 000 гривень. А яка динаміка зміни власне заробітної плати порівняно з минулими роками? Позитивною в плані тому, що роботодавці готові платити більше, тому що є величезна нехватка кадрів. І для того, щоб комплектувати свої потреби в вакансіях, то починають подавати нам вже більші заробітні плати. Це добре. Якщо, наприклад, раніше було, подавали всі максимально, завжди мінімальні заробітні плати, ну, в основному, так, то на сьогоднішній день вже от ми маємо середню по області, навіть більшу, напевно, чим по Україні. Це в районі 12 000. А в яких от сферах найбільше зросла заробітна плата? В сферах тих, де потрібно більше чоловіча, укомплектування чоловікам. Такі як логістика, перевезення, сервісне обслуговування, кухарі, так само переважно, шеф-повари маються на увазі, на виробництва, там, де роблять вікна, от такі, там, де є важка праця, де неможливо замінити її все ж таки жіночою. Там вакансії дорожчі для оплати праці.
Розкажіть про нові програми для підприємців, які почнуть діяти цього року і які вже є. Дуже цікаве, гарне і слушне запитання, тому що на сьогоднішній день є дуже багато програм для підприємців, компенсації різного роду. Наприклад, є компенсації єдиного соціального внеску. Це одна з компенсацій при працевлаштуванні певних категорій людей. Наступна компенсація – це компенсація половини заробітної плати для працевлаштування людей передпенсійного віку, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю. Третій вид компенсацій – це компенсації мінімальної заробітної плати, половини мінімальної заробітної плати при працевлаштуванні осіб до 35 років на перше новостворене робоче місце або до 25 років, якщо в них є стаж роботи не менше року, до року навіть. І ще є цікава програма «Рука допомоги». Вона теж почала діяти нещодавно. Це допомога для створення бізнесу в малозабезпечених сімей. Члени родини з малозабезпечених сімей можуть створити бізнес. Ми можемо допомогти їм в цьому, навчити їх, розказати, допомогти. І це отримується 100 тисяч гривень. На такий безповорот, це така допомога, і її можна, вона повертається за допомогою податків відносно створених робочих місць. І якщо людина створила протягом року два робочих місця, так само з осіб малозабезпечених сімей, то потім залишок через два роки можна, він списується. Тому це теж дуже актуально. Мікрогранти для створення бізнесу або для підтримки існуючого. Так? Це маленькі або середні підприємці, або люди, які хочуть створити бізнес, можуть отримати мікрогрант в розмірі від 50 до 250 тисяч гривень. Умови від 50 до 150 тисяч гривень потрібно створити одне робоче місце. Від 150 до 250 тисяч гривень потрібно створити два робочих місця. Ці кошти повертаються за рахунок сплачення податків з найманих працівників, також з підприємців. Кошти можуть бути направлені на різні потреби. Чи важкий шлях от саме отримати грант? Я думаю, що на сьогодні це є взагалі не важко, є вимоги. Потрібно написати бізнес-план. Але ми вчимо писати бізнес-плани. У нас є спеціальні наші програми, де ми вчимо основи економіки, де ми вчимо основи написання бізнес-плану, де ми розказуємо, що таке дебет, кредит, витрати і все решта. Тобто ми допомагаємо людям, і в тому числі учасникам бойових дій, зрозуміти, як це має все відбуватися, зрозуміти, як вести бізнес спільно з податковою адміністрацією, спільно з юридичними компаніями, спільно з трудовими, з Держпрацею, зі всіма рештою, ми надаємо спільні консультації. Тому на сьогоднішній день, якщо людина мотивована отримати мікрогрант чи грант, то це не є проблема. Просто треба виконати певні вимоги і зрозуміти, як це все зробити. І головне – хотіти створити робочі місця. Чи ведете облік, скільки підприємців скористалися тією чи іншою програмою підтримки? Цими програмами скористалися 600 підприємців або людей, які створили власну справу. Більше 110 мільйонів гривень ми вже залучили в нашу Тернопільську область за рахунок цих мікрогрантів. Вже створено більше 500 робочих місць, а планується, що буде створено більше 1000 робочих місць. Це на сьогоднішній день. Які є програми для учасників бойових дій, ветеранів війни? Дякую за питання, дуже цікаве і дуже необхідне. 24-й рік – це є в нас в Тернопільській області, напевно, по всій Україні, це є роком допомоги учасникам бойових дій, учасникам особам з інвалідністю внаслідок війни, також їхнім сім'ям. І одна з основних програм, наприклад, допомоги учасникам бойових дій – це є грант для розвитку бізнесу для учасників бойових дій та їхніх сімей. Умови отримання цього гранту дуже цікаві. Можна створити одне робоче місце і отримати 250 тисяч гривень для учасника бойових дій. Можна створити два робочих місця і отримати 500 тисяч гривень. Це для сімей учасників бойових дій. І можна отримати мільйон до мільйона гривень на розвиток власної справи. Це потрібно створити 4 робочих місця. І потрібно ще також взяти участь своїми коштами. 30% треба потрібно своїх коштів. Це одна з програм допомоги учасникам бойових дій. Є ще, наприклад, ваучери для навчання. Тобто, якщо учасник бойових дій хоче змінити свою професію, хоче розвиватися в іншому напрямку, ми маємо програму оплати
навчання для учасників бойових дій. На сьогодні ми компенсовуємо 30 тисяч, більше 30 тисяч гривень. Це можна здобути іншу вищу освіту, можна здобути всякі виробничі професії. Також у нас на сьогодні діє програма на базі Державного центру зайнятості. Це такий новий проект від Кабінету міністрів спільно з Державною службою зайнятості. Ми маємо 95 робітничих професій. Вони найвищого рівня. І там повністю безкоштовно. Тобто учасник бойових дій має можливість поїхати навчитися нових професій. Компенсовується проживання, компенсовується доїзд. Також, якщо, наприклад, це є особа з інвалідністю внаслідок війни, ми даємо, є супроводжуючий його, так само компенсовується проїзд і прожиття людини, яка його супроводжує. Є компенсація, як ми вже з вами говорили, у підприємців, які беруть на роботу учасників бойових дій. Це 50% компенсації по заробітній платі. Тому дуже багато є програм, і я запрошую всіх учасників бойових дій, їхніх сімей до нас, наші консультанти допоможуть, розкажуть, підкажуть, все, що потрібно, зроблять і допоможуть для того, щоб всі були соціалізовані, всі працювали, і всі працювали все-таки на відновлення країни і на відновлення економіки. Скільки ветеранів все-таки скористалися грантами? Нас користалося на сьогоднішній день в районі 10 учасників бойових дій, їхніх сімей. Вже створено близько 18 робочих місць. От, можливо, згадаєте якийсь такий яскравий приклад, про який можете розказати? Дуже яскравий приклад – це в нас був учасник бойових дій, який був на фронті. І це було літо, і він сидів в окопі, і літали бджоли. І він думав, якщо я вернуся, я обов'язково створю собі напрямок бджолярства. І він приїхав, і цю мрію здійснив. Він у нас пройшов навчання по професії бджоляр, і він потім отримав грант в цьому напрямку. Є мрії, які от получається десь на лінії фронту, і потім люди приїжджають вже в цивільне життя і їх реалізовують. Які перспективи на рік, що почався? Перспективи ми бачимо дуже великі, тому що дуже багато програм, про ті, про які ми говоримо, вони постійно розширюються. У нас навіть зараз створюється в обласному центрі зайнятості проектний відділ. Тобто ми бачимо, що Міністерство економіки, Кабінет міністрів дуже дивиться в сторону розвитку підприємництва, в сторону допомоги працевлаштуванню, в сторону все-таки відходу від просто виплат по безробіттю до організації нових бізнесів, робіт, навчання і всього решти. Ми залучаємо максимально людей, максимально навчальних закладів, максимально всі сфери, де ми можемо бути дотичні і присутні для того, щоб покращити ринок праці, покращити конкретну спроможність громадян. І ми дуже багато планує в цьому році зробити позитивного. І я впевнений, що всі громадяни, які будуть шукачами роботи, ми їх в будь-якому випадку працевлаштуємо. Головне, щоб вони були мотивовані працювати. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із директором Тернопільського обласного центру зайнятості Миколою Городецьким.